Ми так намагаємося збирати не тільки там тушованку, там ще щось таке поживне. Вони настільки радіють якимось смаколикам. Що мені подобається взагалі в роботі з військовими, з професійними, вони ніколи не будуть зайвого просити. Тетяна Колесниченко обрала для себе волонтерську діяльність практично з самого початку повномасштабної війни. Каже, їхня команда закуповує продукти, медикаменти і одяг для військових завдяки допомозі небайдужих містян. Намагаємося взагалі працювати адресно. Ми маємо розуміти кінцевого споживача, людину, яка буде користуватися 100% тим, що ми знайшли. Скажімо, якщо по моїй тематиці це тактична медицина, то я маю розуміти, що аптечку, яку я зібрала, вона поїде на нуль, і людина її вдягне і буде захищена. Тетяна каже, застала початок повномасштабної війни вдома і одразу вирішила, що необхідно робити все можливе для перемоги над агресором. До цього ми в перші там дні були на ДОФі, там коктейлі Молотова робили, а потім якось всі по домівках і вже почали надходити запити кожному з нас. І ми почали працювати з військовими, з цивільними. Функціонування волонтерського об'єднання забезпечує допомога організації простих людей з-за кордону і небайдужих містян. Ми постійно намагаємося вигадувати, креативити якісь шляхи, аби збільшити донати. Тому ми випускаємо футболки, тому ми випускаємо мерч, ми випускаємо кепки. Тетяна розповідає історію аукціону сотої футболки, на якій розписалися всі члени команди Rebel Volunteers. Ставка була максимальна 15 тисяч гривень, але до цього була ставка 7 тисяч гривень. І людина, яка хотіла за 7 тисяч гривень придбати, розповіла свою історію, що цю футболку він для свого племінника хотів придбати, тому що ця дитина, якій 10 років, цей козак, він виїжджаючи з Херсону, співав весь шлях «Ой, Лузі, Червона Калина». І тому та людина, яка найбільшу суму задонатила, вона просто віддала цю футболку, задонатила ці кошти, тому всі просто в такому єднанні, до сліз, ця історія класна. Хоча системно зайнялась волонтерством Тетяна цього року, та ще з 2014-го допомагала переселенцям. Мені здається, що всі адекватні люди в 2014 році, вони включилися в процес і зрозуміли, що на тому етапі не закінчиться нічого. І от там 14-15 рік, коли був великий потік людей, які приїжджали з інших областей, зі сходу сюди, вони потребували допомоги, підтримки. І тоді ми вже починали працювати саме з цивільними. В житті до Тетяна 10 років присвятила телебаченню, а згодом знайшла себе в спорті. Прийшла в категорію тренерів та атлетів клубу «Септем Кросфіт» в категорії 35+. Тому всі люди, які кажуть, що все 35 років – це кінець життя, це неправда. Зараз кросфіт-ком'юніті настільки міцне, що більшість атлетів, яких я знаю, вони в Збройних силах, в різних підрозділах. Тетяна Колесниченко розповідає, все своє життя вона провела в Миколаєві. Тут народилися її діти. І їхати звідси жінка не планує. Хоче бути корисною в рідному місті, наближаючи перемогу. Мені пропонували, мабуть, приїхати разів з 15. Це просто пропонували роботу в інших містах. Я не хочу. От Миколаїв можуть казати, що він сірий, він такий там якийсь не дуже там веселий, не такий, як Одеса, не яскравий. Але для мене особисто Миколаїв завжди яскравий людьми. Тут унікальні люди, і якщо ти їх побачиш, роздивишся і з ними почнеш спілкуватися, тим більше ти вирушувати, ти звідси не поїдеш. Мені здається, що зараз Миколаїв і миколаївці як ніколи асоціюються з мужністю, асоціюються з кремезністю, асоціюються з підтримкою, з волонтерством. Тому я хочу побажати всім миколаївцям триматися, не зупинятися, пхати далі до перемоги, тому що коли ми разом, тоді ми зможемо перемогти обов'язково.